Сьогодні почитаємо українську народну казку «Колосок». Жили собі двоє мушенят – Круть і Верть, та півник – голосисте горлечко. Мушенята тільки й знали, що співали та танцювали, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, Верть кличе, а гляньте, ну, що я знайшов. Мушенята прибігли і кажуть, а коли б це його обмолотити? А хто це зробить? Не я, закричав Круть, не я, закричав Верть. Добре, сам зроблю, сказав півник, узяв ціп та й до роботи. Обмолотив зерно, та знову кличе мишенят. Айдіть, гляньте ну сюди, скільки я зерна намолотив. Мишенята прибігли і кажуть, треба зерно до млина відвести та борошна намолотити. А хто повезе? Не я, кричать. Ну от, я відвезу, каже півник. Та взяв візок і повіз зерном до млина. Вітрила нашого вітряного млина обертаються за допомогою магнітної кнопки. Приніс півник мішок з борошном до хати, та й знов кличе мишенят. Гей, Круть, Верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята. Ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити та й пиріжків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. Не я у відповідь. Що ж, доведеться самому. Замісив тісто. У нас тут під сіткою бусинки, малече буде перебирати їх та масажувати пальчики, а мішок на магніті. Далі півник дрова приніс. Дрова збираються на липучку по принципу піраміди від більшого до меншого. Розпалив півник піч. Піч зроблена карманом. Та як у печі нагоріла, посадив пиріжки. Запахло пиріжками, і мишенята тут як тут, і кликати не прийшлось. Виймав півник пиріжки, склав у миску. До речі, на миску та вогонь пришита липучка. На вогонь можна миску ліпити. Поставив півник пиріжки на стіл. «Ой, які ми голодні!» – кажуть мишенята, та й посідали до столу. А півник каже, «Стривайте! Ви мені скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти! А хто його обмолотив?» «Ти! А хто тісто місив?» «Ти! А піч витопив, пиріжків напік?» «Ти!» – кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Нічого було казати мишенятам на це. Повилазили вони зі столу, а півник їх і не тримає. «Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощає?»